Добрий ранок, ми з України, на зв'язку місто Грей Харків, мешканці міста Грей Харків, Христос Воскрес. Цьогорічна Пасха, на жаль, в умовах війни позначена болем. Болем зраненого від бомбардування нашого з вами міста. За 2 місяці війни кожен з нас мав головне, мав віру. Віру в перемогу. Віру в нашу армію, віру в Україну, віру в звичайних людей, нас, українців. Ви знаєте, ми сильні. Ми сильні тому, що маємо головне. Ми маємо джерело тієї самої сили. І це джерело – любов. Любов до рідної землі, любов один до одного, любов до нашого міста. Сьогодні, у світлий день Христового Воскресіння, наші з вами серця сповнені вірою. Вірою у відновлення і продовження життя. Бо інакше і бути не може. Знаєте, що наше з вами довготерпіння обов'язково має перетворитися на радість. І ми, керовані Господньою заповіддю любові, любові до ближнього, крок за кроком, все ж таки рухаємося в сторону світла. Ми непереможні. Тому що наші воїни – захисники, а не загарбники. Саме тому в цей світлий день, в день світлого Воскресіння Господнього, від імені всіх волонтерів волонтерської фундації Ігоря Діденка, від себе особисто, ви знаєте, зичу вам веселощів. Зичу вам веселощі в серці, бо якщо її немає сьогодні в наших душах, то саме цим ми ображаємо того, хто терпів за нас з вами на Пречесному Хресті. Отже, радіємо сьогодні! Христос Воскрес! Воскресна Україна! Слава Україні! Слава нації!